Національне антикорупційне бюро України знову проводить серію обшуків в Одесі. Слідчі дії в ресторані «Бабель Фіш» та інших приміщеннях по всьому місту здійснюються в межах кримінального провадження щодо присвоєння коштів міського бюджету. За словами голови територіального управління НАБУ, детективи проводять одночасно 20 обшуків в офісах і місцях проживання фігурантів справи. Йдеться про придбання адмінбудинку заводу «Краян», викуп території аеродрому «Застава» тощо. Досліджуються факти можливого незаконного викупу Одеської міською радою власної земельної ділянки під нерухомим майном товариства з обмеженою відповідальністю авіакомпанія «Одеса» для розширення кладовища «Західне» в місті Одесі. Також детективи досліджують викуп з порушенням норм діючого законодавства комунального майна громади міста Одеса, приміщень саме. Крім того, незаконне заволодіння земельною ділянкою під аеропортом «Шкільний» та причетність інших осіб до інших фактів скоєння злочину. Дії згаданої групи, що складається з чиновників Одеської мерії, посадових осіб комерційних підприємств та бізнес-партнерів градоначальника, кваліфікували за статтями привласнення, розтрата коштів, зловживання владою або ж службовим становищем та легалізація доходів, отриманих злочинним шляхом.